Привіт, друзі! Я Дмитро Розумовський, це мій канал «Блог Розумовського». Сьогодні з'явилася інформація в ЗМІ про те, що голова Конституційного суду Тупицький поїхав відпочивати в Арабські Емірати. Він не думає ні про кримінальне провадження, по якому йому оголосили підозру, ні про відсторонення його президентом Зеленським. Він просто поїхав відпочивати. І я би про це нічого не говорив, але мене зацікавила одна цифра. Її можна навіть назвати цифрою дня. Це те, що Тупицький і його родина, ймовірно, платять за віллу в Арабських Еміратах 10 тисяч доларів на добу. Більше 300 тисяч гривень. Ну, я, якщо чесно, був абсолютно шокований. У нас, в нашій державі, мінімальна заробітна плата 6 тисяч гривень. І то наш уряд говорить, що це от ми пішли вперед. Ми підняли мінімальну заробітну плату до 6 тисяч, а в кінці року піднімемо до 6,5. А голова нашого українського конституційного суду просто може поїхати собі в фешенебельний готель і орендувати віллу за 10 тисяч доларів за добу. Ну, це розрив, як на мене, просто катастрофічний. І є ще такі телеканали, от як Медведчука, там Порошенка, які кричать, що не можна відсторонювати Тупицького. Ні-ні, треба далі йому дати заробляти гроші, отримувати шалені заробітні плати для того, щоб він міг їздити і на Мальдіви, і в Арабські Емірати, і отримувати там хороший сервіс та платити по 10 тисяч доларів. Ну, як на мене, це, знаєте, це просто навіть неадекватна позиція. Навіть коли ти вже в такому скандалі, коли Конституційний суд реально пішов проти держави, проти людей, коли він просто знищив антикорупційну систему, ну, з якихось інтересів. І тут ти після відсторонення, після тих всіх конфліктів береш собі і їдеш в Арабські Емірати і, ймовірно, знімаєш там віллу за 10 тисяч доларів за добу. Ну, як на мене, так не має бути. Наступне питання, теж про відпочинок, але президента Зеленського. Президент Зеленський відпочиває в цьому році не за кордоном, а відпочиває в Буковелі. Він катався на лижах, з ним фотографувалися наші громадяни. І такий шквал піднявся в соцмережах. Люди починають писати, дивіться, ми сидимо на локдауні, а Бубочка Зеленський їздить в Буковелі і там собі торчить, гуляє, а ми на локдауні, ми не можемо працювати. Ну, тобто, одразу люди починають говорити, що от Зеленському можна, а їм нібито не можна. Ну, це ж неправда, неправда. Тому що поїхати в Буковель чи там на інші курорти можна всім, тому що вони працюють. Працює Моршин, Трускавець, їдьте, будь ласка. Якщо би не можна було нікому, а там би їздив Зеленський, або будь-хто, я би перший казав, що це абсолютно несправедливо, і так не має бути. От за кордон нашим чиновникам, як у цьому голові Конституційного суду, який відсторонений, ну, як на мене, взагалі під час локдауну, що це за їзда по закордонам? Оце абсолютно справедливо. А те, що Зеленський їздить по Буковелю і фотографується з людьми, тут нічого поганого немає. Хоча, з іншої сторони, для об'єктивності треба сказати, що є такі пости, і в основному вони транслюються на телеканалах Порошенка, про те, що коли Зеленський був на Буковелі і катався, перекривали дуже багато трас, що творились великі черги, і в них винен Зеленський. Хоча це інформація, наголошую, з каналів Порошенка. З іншої сторони, ми такої інформації не отримали. Чи катаєвся президент з охороною, я думаю, однозначно. Чи якісь там були обмеження, це однозначно. Це би було в будь-якій нормальній країні. Але президент не так, як Тупицький, і він не поїхав в Арабські Емірати і не взяв собі віллу за 10 тисяч доларів. Хоча в минулому році в Омані ми пам'ятаємо відпочинок Зеленського, за який його дуже сильно критикували. Наступне питання – це локдаун в Тернополі. Я вам розказував про мера Надала, який нібито почав саботувати, сказав, що не буде. Потім він нам змінив свою думку і сказав, що все ж таки, можливо, і буде локдаун в Тернополі. Сьогодні він написав пост, вже такий сльозливий, дав задню, можна сказати. Він написав, що от, поліція йде, штрафує підприємства, підприємців штрафують. Школам сказали, якщо вони відкриються і діти підуть в школу, то директорів притягнуть до кримінальної відповідальності, я не можу брати на себе таку відповідальність, ми тут воювати з поліцією не будемо. І, скоріш за все, комісія по надзвичайним ситуаціям, яка екстрено має зібратися, ОДА Тернопільської, прийме рішення і відмінить рішення міської ради. Про це написав Надал. І в мене, знаєте, одразу запитання, а на що ти спочатку біжиш попереду того поїзда і кричиш, чуєте, ми не будемо дотримувати, в нас тут все нормально, нам ніяких локдаунів не треба, а тепер ти такі герої даєш задню. Ну тому що ти, як я їм казав минулий раз, він просто взяв і підставив своїх працівників, своїх підприємців, свої бізнеса, ну, з міста Тернополя. Тому що люди вийшли, послухали мера, а до них прийшла поліція, їх оштрафували. Тим більше тепер є закон, і тепер
тепер набагато жорсткіше буде і важче в суді боротися з цими адмінпротоколами. І якщо Надал цього не розумів, а просто хотів попіаритись, то, як на мене, він отримав антипіар, тому що якщо люди заплатять штрафи, якщо люди понесуть збитки, якщо люди, наприклад, з дітьми планували поїхати в той самий Буковель, а Надал сказав, що буде школа, вони відмінили путівки, втратили кошти, ну, так вони мають бути ображені тільки на мера Тернополя. І, як на мене, ну, якщо вже держава дала можливість підготуватись до цього локдауну, так він багатьом не подобається, так він знищує якісь частини бізнесу, але було 3 тижні практично, щоб підготуватись до нього. Якщо держава, ну, вимагає цього, дали можливість підготуватись, дали можливість попрацювати в сезон, ну, значить, треба його дотримуватися. А то, знаєте, в нас тут буде кожен різний мер, або там в кожному селі сільський голова розказувати, як жити на цій території. Ну, тоді в нас буде таких ДНР і ЛНР купа по всій країні. А я думаю, що нам цього абсолютно не потрібно. Тому святкуйте, слідкуйте за блогом. З вами був Ядмитро Розумовський. Саме основне, будьте здорові!